Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати фаршировані баклажани. Дуже смачний рецепт. Беремо ми таких два гарних великих баклажани. Вони важать 1 кілограм. Я зрізала хвостики. Беру таку каструльку. Вложую баклажани в середину каструльки. І заливаю кип'ящою водою. Підсолили, накриваю кришкою і варим 10 хвилин. Зварили ми наші баклажани, положили на тарілки, а зараз в пательню на 2 столових ложки олії беремо, порізали ми кубиками 1 цибулину і смажимо до м'якості. Мішаємо. Вже трошки стала цибуля м'якша. Мішаємо. Цибуля стала м'якша. Додаємо помідору. Зернята з помідори ми викидаємо. Помідори порізали кубиками. Додали до цибулі і смажимо. Смажимо, коли помідори стануть м'якші. Додаємо 350 грам фаршу. У нас фарш яловичий, а можна брати любе м'ясо. Мішаємо. Солим. Перчим. Мішаємо. Смажимо до тієї пори, щоб на середині було менше. Нас підсушилось. Забираємо. Висипаємо в миску. Мішаємо. Розрізаємо баклажан поздовж. Вирізуємо з середини м'якоть, а лодочки лишаємо. Пізніше будемо начиняти їх. Витягнули м'якоть. Підчистили. Готовий один. Робимо другий. Такі робимо ми лодочки. І так робимо всі. Беремо м'якоть, здушуємо рідину. Здушили гарненько. І зараз будемо різати кубиками. Ложимо миску до начинки нашої. Дві столових ложки з горбочком сухарів. Мішаємо. Додаємо 3 зубчики чесничку. Ми подушили чесничок. Вимішали гарно фарш. В
Сердечко ми смастили олією. Ложимо наші лодочки, дивіться, яка краса. І наложуємо фарш. Фарш наложуємо гарно. Цього фаршу нам має хватити на всі лодочки. Розложуємо гарно. Поправляємо ложкою. Беремо 200 грам твердого сиру натертого або натертої моцареллі. Посипаємо зверху по баклажанах. Гарно розправляємо. Отака в нас красота виходить. І беремо духовку на 180 градусів на 25 хвилин. Пройшло у нас 25 хвилин. Дивіться, які чудові фаршировані у нас вийшли баклажани. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні баклажани фаршировані. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!